Ці люди люблять гроші, причому чужі. Аби їх отримати, вони ризикують не лише роботою, а й свободою. Мова про ласих до наживи посадовців, які живуть за рахунок наших з вами податків. Але при цьому не просто беруть, а й часто вимагають хабарі. Далі кілька історій. Розпочну із доволі крупного хабаря – 200 тисяч доларів. Причому незаконно отримати таку величезну суму намагалася людина, яка за своїми посадовими обов'язками повинна була б боротися із корупцією. Йдеться на хвилиночку про керівника Головного управління протидії економічним правопорушенням Державної фіскальної служби. Посадовець вимагав від керівника одного з фармпідприємств 200 тисяч доларів за повернення вилучених під час обшуку документів та закриття кримінального провадження. Але закрити кримінальне провадження проти підприємця та заробити на цьому у посадовця не вийшло, адже його спіймали на гарячому. Як тільки в руках цього чиновника опинилася перша частина хабаря, а саме 100 тисяч доларів, спецназ Державного бюро розслідувань одягнув на чоловіка кайданки. Наразі слідчі готують йому підозру, а суд має обрати цьому хитрому лису запобіжний захід. Далі розповім про чиновника з Вінниччини, який ризикнув роботою та свободою заради значно меншої суми. Мова про 10,5 тисяч доларів. Цей хапуга хотів отримати ці гроші від місцевого підприємця, але про його плани дізналися правоохоронці. І ось чим це закінчилося. Слідчі Головного управління Національної поліції у Вінницькій області затримали під час отримання неправомірної вигоди голову однієї з об'єднаних територіальних громад, який отримав зазначену суму за передачу підприємцю в оренду земельної ділянки строком на 49 років. Причому схопили посадовця прямо біля його будинку одразу після того, як він отримав хабар. За це йому світить 12 років тюрми. Я ж сподіваюся, що тепер місцеві жителі більш ретельно перевірятимуть інформацію про людину, перш ніж обирати її головою територіальної громади. Далі розповім про інспектора прикордонної служби з Миколаєва. Він ризикнув усім заради тисячі доларів. Ці гроші він вирішив заробити за те, що просто закриє очі на контрабанду сигарет. Прикордонник одержав неправомірну вигоду за невжиття заходів реагування при переміщенні через державний кордон тютюнових виробів без акцизних марок України з Республіки Молдова поза пунктом пропуску. Сума хабаря виходила з розрахунку 20 доларів США за один короб сигарет. Але правоохоронці не дали прикордоннику навіть таку суму заробити. Чоловіка схопили на гарячому, і тепер йому точно не позаздриш. За своє бажання нажитися на контрабанді сигарет інспектор може сісти на 10 років. До того ж, у нього ще й майно конфіскують, а коли цей хапуга вийде на волю, то як мінімум 3 роки не зможе працювати у прикордонній службі. У схожій ситуації може опинитися і правоохоронець із Львівщини. Цей хитрий лис, користуючись своїми службовими повноваженнями, захотів заробити на рівному місці 8 тисяч доларів. За ці гроші керівник слідчого підрозділу органів Національної поліції пообіцяв пом'якшити покарання для фігуранта кримінальної справи. Подробиці читаємо на сайті обласної прокуратури. Встановлено, що правоохоронець отримав від брата підозрюваного неправомірну вигоду. Натомість він мав перекваліфікувати дії підозрюваного з особливо тяжкого злочину на нетяжкий. Слідчого підрозділу затримано, кошти вилучені у повному обсязі. Більш того, обвинувальний акт щодо правоохоронця прокуратура вже скерувала до суду. Я сподіваюся, що усі реальні винуватці сьогоднішніх історій понесуть справедливе покарання. А кожен, хто простягає руки за хабарем чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на нього обов'язково одягнуть кайданки.